Друзі, привіт! Це спільний проект про війну Центру протидії дезінформації РНБО та Ми його ведучий, Дмитро, дипломат Зазова, офіцер, мій друг. Привіт. Привіт, а також Андрій, лейтенант Андрій Коваленко з Центру протидії дезінформації. Вітаємо. О. Починаємо ми, ну взагалі таки чесно скажу От ми з Дмитром говорили такі злі, якісь знаєте, такий настрій зараз. у Дуже багатьох військових. Сьогодні будемо говорити про події на фронті. Події загалом, які вже більш-менш починають нагадувати у світі якусь третю світову війну. Таку знаєте, яка в зародку, так інколи кажуть, що виношується третя світова війна. Будемо говорити про наші внутрішні події там. Війну, умовно кажучи, антикорупціонерів з телеграм-каналами один з одним, там які від себе, знаєте, відмежували війну, і вони починають воювати між собою. І поговоримо про наші дрони, які до долетіли, в тому числі там і до Москви, і до Пітера і до всього. Я от хочу почати якраз з ситуації, коли. З одного боку, у нас на фронті ситуація важка. Будемо говорити, як є. Дуже. Ворог дуже. підтягнув купу резервів по різних напрямках. Там бої Синківка на Куп'янському напрямку. Дуже важкий бахмутський напрямок, а паралельно з цим підвисла допомога поки що американська, тому що американці там торгуються за бюджет по кордону з і Там республіканці вони хитають цю всю ситуацію. Частково американські бази обстрілюються в раку. В Сирії, там обстрілюються хусити, і все це якось. От на близькому сході вже конфлікт дуже вигідний Росії зараз, оскільки вони таким чином відволікають увагу. Що ти взагалі думаєш? От що суспільство має знати про реальну ситуацію, яка відбувається у світі, як вона на нас впливає, і що у нас реально на фронті, що ми маємо людям сказати, щоб вони збагнули, що ситуація у нас складна, але контрольована, як люблять казати, тут справа в тому, що ну ми ж це кажемо ще з початку, мабуть, 2014 року, mm -hmm. що окрім нас ми нікому не потрібні. Ну це факт. Я вважаю, ну, це моя суб'єктивна думка. все, що нам там дають, і так далі. Це взагалі мінімум, який повинен був би бути. Ну я завжди спираюся на такі речі, як би там не було, був бедапештський меморандум. Там були підписанти не тільки Росії, а й Велика Британія і США. Вибачте, нас реально вмовили, Терез мусили відмовитись від ядерного статусу на гарантії безпеки і суверенітету. Ці гарантії по mm -hmm. факту порушення з 2014 року. Я ще прочитав таку цікаву фразу від деяких, до речі, республіканців, які пишуть: ми чекаємо, чи не перетвориться чи, або чи не поведе себе Україна як Афганістан. Ви серйозно? Афганістан, вибачте, протрималася армія Афганістану 3 дні. Mm -hmm. Реально три дні. Причому на них реально їхали е, хлопчики на джипах з РПГ-7. Радянського там зразку, да, да, да. у них були все так. При тому, що в афганській армії були і Апачі, і танки, і Бредлі, все, що хочеш, вже тоді, на момент атаки талібів, що ми бачимо? Ми вже як мінімум два роки показали, що ми не Афганістан, там не Білорусь, яка в принципі без бою дала себе окупувати вже по факту, ми це бачимо. І вони ще щось там розказують, що у них є якісь сумніви. Це говорить нам про те, що опять-таки, нам намікають про те, що ми нікому не потрібні, крім себе. Якщо ми не будемо себе обороняти і доказувати самим собі, собі і світові, що ми здатні битися до кінця за нашу волю, свободу і так далі, ну, то нам ніхто не буде допомагати. Чи це правильно, чи це неправильно, це вже на моралі ж Сполучених Штатів там, і так далі. Ну ми це розуміємо. Але ну, об'єктивно я завжди кажу: кожна країна в першу чергу думає про себе і так. про свій там суверенітет, про свою безпеку, економіку, нацбезпеку і так далі. Вони будуть діяти абсолютно рівно так, як вигідно їм в, для їх національної безпеки. Да. Тому люди, ну в черговий раз зрозуміти, якщо ми з вами не будемо чинити опір, то за нас цей опір чинити не буде ніхто. Не ні Німеччина, ні Сполучені Штати, ніхто. Ну, це моя суб'єктивна думка. Я, наприклад, не дуже сподіваюся, що за нас прилетять якісь там. Чорні яструби mm -hmm. вирішать наші проблеми. Андрій, ну ти знаєш, е, от ще я от я багато думав от останні декілька днів взагалі про в цілому про цю ситуацію. Як взагалі цим людям доносити інформацію, якщо вони в принципі не хочуть нічого не чути, не бачити далі, ніж їх вікно їхньої хати або їх двір а, а там городу і так далі? Починаючи з 14-го року, мене це ну просто дивує і бісить. Спочатку ми доводили нашому суспільству, нашим громадянам, що Крим захватили росіяни, uh -huh, що uh -huh. Гіркін Стрілков – це офіцер ФСБ, що зелені чоловічки це російська армія. Ну, ми доводимо самі собі очевидні речі, а потім цю тему ми ще uh -huh. зачепимо. А потім ми чекаємо, коли Путін якийсь Путіни, каже. Да, там, через два роки. Так, да, ви знаєте, операція там по анексії Криму це була наша спецоперація. І всі люди, блін, реально, то Путін нас, коротше, захворів. А потім він вісім років каже, на Донбасі нас немає, а потім у 2022 році каже: так, да, ви знаєте, у нас були там бази, і взагалі ми готувалися, бо якщо б ми не напали, на нас би напала Україна, але так, ми там. І люди такі, блін, реально, Путін і його війська були на Донбасі. Ви серйозно? То ви чекаєте? Поки вам Путін підтвердить це як зараз. У нас освобождение, да, типа, і, і ми е, за руський мир, і що ми нісимо добро всі людям. Блін, ну не все так однозначно, поки Путін не сказав, ми захвачуємо да, українську він... територію, все-таки, блін, він захвачує, він захвачує. Це... Ну, так, да, ну це ж очевидно. Знаєш як, знаєш, як смішно було, тому що реально багато хто розказував ось цим людям, що, умовно кажучи, ну от є там певні експерти, там, які сидять е, далеко і розказують, що. Та всіх, типу, під ніж, а у всіх інших людей життя не, не поміняється. І тут виходить Путін і розказує, що ми від своїх ну от від відео подивитись. Попытка е побудити нас відказатися від тих завоювань, які ми е реалізували за последние полтора неможливо. И они. правящие круги в Украине понимают. И западные элиты понимают. Все понимают. Просто вот эти так называемые формулы мира, о которых говорят на Западе и на Украине, это продолжение реализации декрета президента Украины о запрете вести переговоры с Россией. Вот что это такое. Это запретительные требования для переговорного процесса. Мы ведь своих завоеваний Не, не це, відмовимось не, ніколи. Не відмовимось ніколи так, від своїх завоювань. І фактично, фактично це як такий, знаєте, знаєш, шок для суспільства, яке знову ж таки продовжує говорити, що ті пацани, які там воюють, хай собі воюють, ми поживемо. А тут виявляється, що Путін вирішив до Польщі дійти, ну і тоді щось доводиться робити. Я то, знаєш, що ще скажу? Мене вся от історія, ну, по-перше, на фронті ситуація важка реально. Як ми говорили по всім напрямкам по всім напрямкам? Абсолютно. Ну будемо говорити відверто. Місцями ворог дуже сильно затискає наші сили, і доводиться ну, відверто кажучи, ставати в оборону і посилюються оці голоси, в тому числі на заході, е які говорять про те, що Україні можливо варто весь 2024 рік провести в обороні. Ну це рішення вже за верховним головнокомандуючим за головнокомандуючим ЗСУ. Яка буде тактика, та ми тут не обговоримо. Люди повинні розуміти, що ці от фантазії про каву в Криму та про інше, вони не актуальні. Вони не актуальні для того, щоб ми втримали, нам потрібні резерви. А тут потрібно рекрутинг посилювати і людям самим міняти підхід. І популістам. Головне, популістам міняти свої підходи. Останнім часом дуже сильно вибісили всі ці історії, що у нас оця Фейсбук-Бульбашка різна. Ну, почалися. Історії з журналістом Ніколовим йому там обклеїли двері, мовляв, що він ухилянт. Ніколав пішов в нацполіцію, там заведена якась справа, когось шукають. Потім стеження за бігусами, щось вони там наркотики вживали, СБУ там відкрило справу. Працює, не знаю. На момент ви випуску... вживали не журналісти, а оператори. Чекавда, да, да, да. умовно кажучи, на момент запису цього цієї програми така інформація, вона буде розвиватися поступово. Хочу сказати: перше, тиск на журналістів, якщо це тиск, він неприпустимий. Про це говорив і президент. Всі про це говорять. Звісно, якщо це тиск, але з іншого боку, потрібно також дивитись на іншу сторону медалі, коли, наприклад, у відео журналісти дозволяють собі відходити від журналістських стандартів і дуже часто посилюють російське псо, яке працює на розкол військово-політичного керівництва, сидять, розказують. Ну от я, я, я не розумію, як під час війни можна сидіти розповідати відверто. Матюки, ледь не матюки на верховного головнокомандувача чи на командування. Журналісти не мають відходити від журналістських стандартів. Тобто, з одного боку, є проблема в тому, що журналісти десь розказують про тиск на себе. Ще потрібно, щоб слідство розібралися, хто на них тисне це в демократичній країні. Так працює. З іншого боку, журналісти, користуючись, мені здається, часто свободою слова, дозволяють собі неприпустимі речі під час війни. Відповідно, я, зі свого боку, хотів би, щоб ну, дозволю собі роль арбітра такого в цьому подкасті. Мені б дуже хотілося, щоб кожен зі сторін там журналісти звинувачують анонімні телеграм-канали. Я розумію, але кожен зі сторін, що в першу чергу думав не про власний інтерес, а про інтерес країни та держави. Чого ти конкретно досягнеш, якщо ти, умовно кажучи, накинеш чогось там на когось іншого? У нас мені здається, часто що багато людей думають виключно про власний інтерес. Це велика проблема, тому що люди, які пішли і зараз на фронті, люди, які обрали шлях захисту держави, вони частинку себе. Віддають цій державі, і вони фактично віддають частинку власних інтересів, власний графік життя, тому що ну, коли ти військовий, ти не можеш планувати своє життя? А люди, які займаються цією внутрішньополітичною, внутрішньо якоюсь там гризнею, там намагаються прикриватися, там що десь поскаржаться в якесь посольство, десь анонімний канал дозволяє собі більше ніж потрібно дозволяти. А де тут країна? Де тут країна? Тут, Андрюха, знаєш, така тонка грань. Я, про, я от розумію, про що ти? І водночас, от, я ж теж там, знаєш, там, читаю там, коментарі або там, збираю суспільну думку якусь і так далі. Люди розцінюють, о, коли от, ми кажемо про те, що журналісти повинні там, зберігати якусь там, свою етику, там, і так далі, що повинна під час війни бути якась спільна. Спільний задум для здійснення і досягнення спільних цілей, вони звинувачують таких людей в тому, що от це слово є не на часі. Mm -hmm. Ну ти, ну наприклад, я вважаю, що якраз ну, все на часі. Я розумію, чому люди там не задоволені тим чи іншим, чи там в якоїсь мірою певними діями там, влади, парламенту. Я розумію, чому вони це там говорять, роблять. У кожного є своя думка, і це нормально. Але треба розуміти, що реально може принести користь і що вплине на ситуацію, що може допомогти. А що чисто, щоб як то кажуть, в народі, щоб потрендіти? От чому питання? Тобто, от завжди повинно працювати правило: критикуєш, пропонуй. Якщо ви критикуєте там, певні дії там, не знаю, командування політичного керівництва, ще когось і так далі, далі будь-кого, пропонуйте варіанти вирішення цієї проблеми, висвітлюєте, що можна зробити. Або, наприклад, ну, це моя думка, якщо ви вважаєте, що головнокомандуюча або президент щось роблять не так, ви, як Змій, зверніться до нього, Поговоріть і скажіть, там наша думка, ми зібрали там, наприклад, соцопитування. От люди не задоволені тим-то, -тим зверніться і спробуйте вирішити це питання. Я не вважаю, що е, не на часі, і не вважаю, що потрібно людям казати: от поки війна, а от закінчиться, потім розберемося, бо війна може реально йти і 5-10 і років, і 50, і скільки завгодно, і ми можемо не встигнути розібратися. Але. Розбиратися потрібно тут і зараз, але з реальними кроками, з реальними пропозиціями вирішення тих чи інших питань чи проблем. Бо якщо ми цього не будемо робити, то тоді буде просто розбрат і, опять же, таки, знову ж таки інформація для обсасування в Раша ЗМІ. Отак, От не більше і не менше. Ми отримаємо о, дивіться, ну, в кавичках хахли між собою скубляться і все. Більше нічого, кому від цього краще. Мені особисто теж багато чого там не подобається, або щось дуже подобається. Але я завжди, якщо і бачу якусь там несправедливість, і так далі, я намагаюся запропонувати варіант вирішення проблеми. І мені аргументовано можуть відповісти, так або це реально ти правий, або скаже, ти не правий, тому що. І іноді, до речі, от мені іноді здається, от це я розумний. А мені, коли аргументовно відповідають, і кажуть, чому ні, тому що, тому що, тому що я такий, блін, а реально люди праві. Mm. Бо багато чого ми не знаємо. Зрозумієте, люди, сидячи десь вдома там, на кухні перед ноутбуком, ми не розуміємо всієї політичної, суспільної і так далі е, механізму. Як воно працює, ну ми реально цього не розуміємо. Кожен розуміє тільки те, що в чому він вариться, крутиться і працює. Тому якось, якось так. Ну, да. Це дуже важкі процеси. І я вважаю, що от якщо все це узагальнити, ми от реально живемо, ну, на мою думку, зараз, найскладніший час для України. От я раніше думав, що це були часи там, УПА, або там, коли Катерина е, Січ зруйнувала. Mm -hmm. Ні, зараз. Ну просто раніше казаки або там, воїни УПА не читали телеграм-канал і так далі. Вони, не, ну, вони жили в своєму світі, у них було все отак чітко. Ворог отуди дать втик і там, ліса, заховатись, контратака, атака. Mm. А зараз, коли тебе закидуть вбросами, якимись новинами. Потім ти ще дізнаєшся про якісь крадіжки, корупції там і так далі. Все це реально ж і демотивує, в тому числі і це. Дуже погано. Мені, до речі, цікаво, який чоловік буде наступний в Соні Морозюк, тому що ну, тут така історія, що насправді навіть дружина Медведчука, зрадника України, вона така саме зрадниця, але вона не зрадила при цьому Медведчука. А Соня Морозюк, як відомо, кинула Гринкевича одразу і така: Я, ні я, Кабила, ні моя, знаєш, що таке от сказала. Але сам факт, що наше суспільство зараз от від військової теми фронту, воно так. Це дуже погано насправді, тому що коли все добре на фронті, всі такі, все, давайте ми там зараз включимо собі телевізор, будемо дивитись матч, як там наші біжать на цей на Донецьк умовний. Да? Як це було раніше? А тут щось же не так на фронті, щось перемог немає, щось ми встали в оборону. Якою ціною ця оборона дається, нікого не цікавить. Все, давайте обговорювати Соню Морозюк, давайте обговорювати е, якісь ну, відверту якусь, пробач мене повну. Обгорю і на пац... на хлопців, які на фронті, ну вже та й увага не така, щось там вже не так. Майже ніхто не помітив новину, що у нас, умовно кажучи, випробовують дрон з реактивним двигуном. Причому дуже круте випробування. Да, да. Це круто. От я хотів би перейти на дрони. От дрони долітають до Москви, до Пітера. І це а, позитивно. У нас люди, знаєш, як чекають? У Нас люди чекають, що буде обстріл ворожий. Вони будуть. Ви маєте це знати. Вони будуть, ворог постійно накопичує ракети для масових обстрілів поступово, десь в КНДР бере балістику, десь шахеди там робить, доводить до певної кількості і починає знову ж таки. У них тактика така одиничні шахеди. Потім там 30-40 шахедів, промацують, промацують оборону. Після цього ракетний обстріл. Як правило, до цього часу вони накопичують певну кількість Х101, якось їх адаптують. І всі чекають того ж самого від України. У нас немає крилатих балістичних ракет у такій кількості, будемо говорити так, як у ворога. У нас тактика зовсім інша. Ми діємо так, як командування вбачає стратегічні цілі, які командування вбачає в той момент, коли це необхідно робити. Проводяться певні плануються операції. Відповідно, воно не співпаде. Це війна, це не чорне та біле. Це не так, що нас обстріляли, ми обстріляли, Нас обстріляли. Ні, так воно не працює. І от мене радує, що певні дрони долітають до Москви, до Пітера. до... Різних інших місць, щось вибухає, у Ростові там завод якийсь там. Тому що ще з радянських часів ворог під такі підприємства, він е, приховує підприємства, скажімо так, військово-промислового комплексу. В Маскуї їх, навіть під торговельний центр, інколи і... вони це і показують у себе в відео, де да. вони в торговий центрах роблять реально, а потім абсолютно наші мирні торгові центри кажуть, о, у хохлов там. Mm -hmm. Озброєння валяться да. блядь... самі. Да, ну це просто. Нарощується кількість дронів. От така от іграшка, як у нас е зараз на столі, в кадрі стоїть. Таких іграшок, ну будемо говорити, іграшок, да? ця іграшка несе там, певний вибуховий пристрій. Їх витрачається одним екіпажем на день, по 20, інколи по 40 штук. Відповідно, можете собі уявити конвеєр, конвеєр всього того, що Робиться і оцей дрон з реактивним двигуном. Це ну фактично Росія раніше хизувалася тим, що вони, мовляв, розробили шахет з цим реактивним двигуном. Що ця історія може дати? Вона може дати швидкість, це дуже важливо. Швидкість, а там, де збільшується швидкість, там важче збивати. Що ти взагалі скажеш? Ну шо у хлопців з дронами на фронті? Що можеш сказати? Оце в принципі, Андрій, вже це якби тезос підсумок підвів. Дрони, максимально розхідний матеріал в середньому на одній ділянці фронту, там, яка займається батальйоном, уходить в день 50-100 дронів. Ну, це в день, ви уявіть, просто масштаби. Особливо, якщо це інтенсивні наступальні та дії, коли ворог атакує, займає там, позиції і так далі. І Щоб не ризикувати особовим складом і життям бійців, краще, звичайно, витратити. Витратити дрон для того, щоб не ризикувати життям і здоров'ям, особового складу в окопах, на фронті і так далі, краще, звичайно, витратити залізяку, дрон і зберегти і життя, і нанести урон супротивнику. Тому цих дронів в нас повинно бути ну, мільйони Мільйони і не менше, щоб на кожного, так скажем, військовослужбовця. Рев було мінімум по два-три дрони на одну людину, бо самі розумієте, іноді може там не добити або не вбити, або ще щось, або там, промах може бути. Щоб було на вірняка, треба ось так. Нещодавно, до речі, прочитав один з військових поважних мною написав таку штуку: люди, поки ви відмовляєтесь донатити там на дрони, мотивуючися тим, нехай депутати донатять, нам... Армії на фронті легше не стає, і це час, який втрачається. І від цього е, страдають не е, депутати і не їх діти, а хлопці, які там в окопах. Тому це все зрозуміло, ваші оці там жарти або ваше незадоволення. Але ми втрачаємо час, і ці дрони потрібні тут і зараз, а не поки там хтось розрадиться. Комплекс, якийсь виробничий зробити, чи ще щось. Тому треба донатити, це треба робити. І ви знаєте, мені інколи дуже так сумно, а я це кажу вам як факт, що ми військові, і в частності військові, які в окопах, самі собі реально донатять і скидаються на дрони, на зброю і так далі. Коли мені там розказують про от у військових там зарплата, ну, по-перше, вона не вартує ну, того, що там відбувається. Кожне життя військовослужбовця безцінне і того не варте, тих там, зарплат, премій і так далі. А по-друге, всі ці кошти, хлопці витрачають на свою снарягу, озброєння, коптери і так далі. І більшість бригад реально самі собі скидаються на машини і коптери. Все, що ви робите, це лише їм додатково допомагаєте. Все, ну, зрозумійте це. Тому ось така ситуація. Нещодавно ще стосовно от, е, того, що відбувається зараз на фронті, ми, от не, не знаю, ми з Андрієм намагаємось до вас достукатися, як в тому числі голос бійців, які на передовій. Як до вас, громадянське суспільство, достукатись? Я вже не знаю. Мене іноді аж трясе і бомбить. Зрозумійте, як сказав мій побратим, я це скажу. Таке враження, що для того, щоб наше населення нарешті зрозуміло, що ситуація на фронті така важка, і вас, вас, любі друзі, може тип, сколихнути тільки тоді, коли там умовні вагнера або там шторм Штормзет, або якісь там морські піхотинці Збройних сил РФ зайдуть в ваші будинки, двори, при вас, я не знаю, почнуть просто. Вбивати і гвалтувати ваших рідних або сусідів, при вас почнуть там відрізати голови, і що там ще роблять, а це факт. Ви не розумієте, що вони роблять там на лінії фронту? Я тобі скажу, знаєш, як? що до вас, що з вами у вашому житті, там в Києві, у Львові, в Одесі, в Житомирі, я не знаю, в Дніпрі чи в Запоріжжі повинно відбутися в вашому житті, щоб ви зрозуміли, що тільки... Завдяки тим, хто на фронті, оцей весь жах, не як в Бучі або Ізюмі, або Маріуполі, не відбувається зараз в усіх інших містах. Як зупинити війну в Україні? Змінити правительство. Все рішається зверху. Багато треба змін робити там, на верхах, в Верховній Раді. Будь-яка війна закінчується перемовинами. Думаю. Чи потрібно якось домовлятися? Діалогом. Переговори якісь. Та війну можна зупинити діалогом. Між ким? Е, ну, між ким? Між двома е, сторонами. Це тільки що договорився Зеленський з Путіним. Я не знаю, хто там виноват. Не воювати. Ага. Тобто, якщо ми не будемо воювати, війна закінчиться. Так просто? Зараз мені стається. Така ситуація, воно може тривати дуже довго. Все, що ми можемо зробити, це лише підтримувати ЗСУ, підтримувати наші збройні сили і все. Ну, нам треба більше зброї, щоб наші союзники нам ну, більше допомагали, і, ну, щоб ми перемогли в цій війні. І тоді воно закінчиться. Так як ну, ми хочемо. Ну, чому ви не розумієте, що коли русаки зайдуть? Вони не будуть вас жаліти, гладити і казати, ну наконець то ми, братушки, воз'єдналися, один народ. І коли ваших там дітей, дружин або там матусь з ними будуть при вас щось робити, або ставати, ставити жінок, і при них розстрілювати в голову, в спину, в затилок ваших чоловіків, може тоді ви зрозумієте, що таке війна? Знає, що я не знаю що, просто, як, як достукатись до цього суспільства, що робить ворожа пропаганда. Вона робить одну просту річ. От мені писали люди, у яких родичі були в окупації в Херсонській області. Вони сиділи в такій капсулі. Капсула угу. це посілок, пас звичайний. Да, туди прилітало, щось руйнувалося. Але я ж кажу, так ніхто ж нікого ж не гвалтував. А при цьому купа знайомих людей. Які були в Херсоні, казали, що пропадали жінки, вони просто пропадали в Херсоні. Зрозуміло, діти, яких вивозили, і так далі? Російська пропаганда зараз робить одну річ: вона масштабно батафермами і дуже багатьма закидує меседжі, що от такі, як ми з тобою, дуже хочемо воювати. А от ви, вас женуть в армію на no убой, як вони кажуть, оці от засівші е вороги. Справжньої України, яка, мовляв, має бути в складі Росії, як вони кажуть. І щоб вам вижити, вам не треба. Не треба йти в армію, вам треба говорити, що потрібен мир. Вони ці меседжі задвигають постійно, що наша влада має домовлятися про мир, що ми всі маємо підтримувати мир, що ми маємо скласти зброю. І в умовах того, що комунікація по мобілізації по багатьох речах, вона не така, як будемо говорити, як хотілося б да, місцями. Багато людей. Сприймають дуже неприємні речі для себе і, і уходять ось цю капсулу, яку для них обманом оцим от, формує російська пропаганда. І в цій капсулі, яку вона формує, вона намагається затерти всі злочини, які вона скоїла в Бучі, в Ізюмі, в Ірпені, в багатьох місцях. Пам'ять у людей дуже коротка, на жаль, і ці люди впевнені, що на Київ більше наступу не буде. От, до речі, тавр. Один з тих, хто, якщо не помиляюсь, він казав, що можливий і з Білорусі можливий наступ, і на Київ, можливий ще наступ. Жодних гарантій немає. Гарантія це ті, хто на фронті. Абсолютно. Гарантія це ті, хто будує фортифікаційні споруди. Гарантія, що цього не буде, це ті, хто працює на військово-промисловому комплексі. Волонтери, всі, хто працює на оборону країни. Гарантія це як стіна. Так, є гарантії безпеки від Великої Британії, це добре. Я сподіваюся, що будуть від інших країн. Це те, що нам дасть технології і озброєння. Але найважливіше це люди. Найважливіше це люди, які збирають дрони з реактивним двигуном, який буде летіти по об'єктах військово-промислового комплексу ворога, можливо, можливо, по чомусь ще. І дозволить просто-напросто зробити так, щоб по нас не летіло. А ті люди, які шукають відмазки, вони, на жаль, Помиляються, дуже сильно помиляються, дуже сильно помиляються. Я хочу Андруха ще додати, щоб ми обов'язково стало відео. Може, це не всі бачили там. Вже є відео на ньому більш мільйона переглядів, але цього замало. Щоб вся країна подивилась, потрібно є інтерв'ю. Я забув просто чесно, як хлопчина звуть, але ми докинемо да, це відео нещодавне. Інтерв'ю бійця, який потрапив полончем ще на початку війни на Чернігівщині. Здається, так, на Чернігівщині, вийшов з полону, і от його історія про полон, обов'язково подивіться і відчуйте, з ким ми воюємо. І що від слова або поняття людина у немає взагалі нічого. Обов'язково подивіться повністю, А я там виділяв, по-моєму, якщо не помиляюсь, там з 16-26 хвилини, коли навіть я, я багато чого бачив, я вам чесно скажу. Але коли я почув його цю розповідь. Навіть мене ну, мене просто я завис. А ще, я нещодавно так сталося на одному важливому заході івенті по поводженню з військовополоненими, познайомився з однією жінкою цивільною, яка потрапила. А давайте про це теж розказувати. До речі, а, дуже да, цікава да. історія. Я познайомився з жінкою цивільною, яка потрапила в полон. Будучи цивільною в ДНР, я не пам'ятаю, ну умовно, це десь там район Макеївки, була звичайна сама жінка, яка після окупації в 2014 році тої, тієї частини Донецької області залишилась там. Вона. Все, що робила, допомагала дитячому приюту будинку, де були діти. І вона домовилась, їй просто передавали з е, території України на той час там, різними шляхами одяг, їжу, харчі для дитячого будинку mm -hmm. на територію ДНР. І вона це віддавала дітям. Її там за це, там, спустя там, декілька років, звинуватили, ну, тіпа, сотрудничества да -да -да. Там, з Україною. там, і що -що -що -та. Посадили людину за те, що вона речами і їжею допомагала дітям, посадили на 4 роки в тюрму в Донецьку, знущалися, ну що тільки не робили, це просто, звичайно, і от її історія, я не буду її передавати, але повірте, коли я почув її історію, що з нею робили, А от більшість військовополонених, які особливо вже вийшли з полону, вони подивляться, вони знають, що це таке. Ця жінка їй там в районі щось 60 років, тобто вже така ну, доволі там, літня жінка, 60 років приблизно. 108 днів простояла в так званому стакані, в тюрмі в стакан це, ну, грубо говоря, карцер метр на метр, де ти не можеш ни сісти, ни не сісти, не повернути. 108 днів з мішком на голові. Достові. Це зробили з жінкою, з людиною. Яка просто допомагала дітям, не передавала ні зброю, ні інформацію, нічого. І мене шокувало. От вам потрібно знати може про такі історії, щоб про історію от, військовополоненого, який розказує, що з ним робили в тюрмах е Росії, про таких жінок, яких а таких же. і вона потім на цьому івенті, на якому ми зустрілися по військовополоненим. Вона ж підняла цілу історію і картотеку. Я коли дізнався масштабно, скільки до сих пір жінок з Луганська, Донецька, Маріуполя, хер... ну, всіх Криму і так далі сидять цивільних, да. не... які взагалі ніяким чином ніколи ніяк не служили не в поліції, не в Збройних силах. Ніталі зараз відбувають покарання там в Росії, що з ними роблять. Там людяного нема нічого. І от знову таки повертаюсь. Що ви чекаєте чого ви ждете, щоб зрозуміти нарешті, хто такі руки? Чого ви чекаєте? Вам прильотів ракет мало. Вам, бучі, і Ізюму, Маріуполя, і інших багато е, випадків мало. Що вам потрібно? Ви вважаєте, що ви всі врятуєтесь, е, коли там, в Польщу чи там, в Норвегію уїдете? Ну, я, я не знаю. Ну тоді. Ну, знаходять, ну, знаєш, я, я ж не кадровий, да? тобто, мовно кажучи, не так, що там пішов в академію, вивчився і так далі. Мобілізована людина, просто. А я доброволець. От і просто все. От, да. і пішов я в 14-му, але да. ж теж не кадровий, і, по суті. І до цього я був просто в добровольчому формуванні, і е, в мене немає там якогось такого, знаєте, е, поняття, що я от мислю як військова людина. Мислю як. Українець, я мислю як цивільний, я буду казати, як я, я мислю як цивільний. І міс, будемо так говорити, страх є в кожного. Мій страх перед поразкою. Змушую робити все, щоб ми не програли. Абсолютно. І я так думаю, дивлюсь на багатьох людей. Я бачу, що вони бояться росіян, вони бояться поразки, але вони шукають. Купу аргументів, тому і що вони проблем. так само бояться йти, вони бояться загинути, але ж і то, ну я не я просто не розумію, як може е, цей страх бути більшим за страх росіян. Просто Я не, не можу. Хочу сказати, знаєте, щось хороше. Да? У нас так сьогодні такий. Да, щоб це знаєте, це да. для того, щоб у нас там в коментарях не звинувачували, що ми этот, очередной телемарафон. Ну, серйозно, ми вам кажемо, все На не телемарафоні гаразд. В такого не скажуть. Все не гаразд. Да. На фронті не гаразд, в державі, в суспільстві не гаразд, в економіці не гаразд, в парламенті не гаразд. Ми кажемо. Просніться в парламенті рейтинги. Да. Чуваки сидять і як політики мислять про вибори. Там не буду називати прізвища політика, але він вже запустив фейк, що залужного будуть звільняти, виявляється. Господі. А звідки ти знаєш, що будуть звільняти залужного, шановний і нешановний політик? Вибач мене. Трамп дзвонив, мабуть. Да. Він не належить По до жодного відповідного комітету. До... До... Він не є верховним головнокомандувачем. Підпорядкування якого знаходиться головнокомандую Збройних Сил України, і виключно він знає, і він продовжує працювати з Валерієм Федоровичем Залужним як єдина команда, і постійно про це говорять. А сидять, оці, от вибач мене, люди, яким дуже хочеться потрапити в заголовки не тільки своїх медіа, не тільки своїх телеканалів, не тільки своїх сайтів, і видумують це. Інші видумують про те, що вносять якісь. Популістичні там правки в законопроекти про мобілізацію і затягує цей процес. Просто затягують. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Там є жінка-політик одна, яка не хоче брати на себе відповідальність, і вона почала хайпувати на мобілізацію. Вона почала розказувати ледь не те саме, що робить Мирослава Олешка, тільки він з-за кордону вже робиться. Інший, ну, це просто мені соромно інколи бути. Скажімо так, людину, яка не може просто взяти і назвати їх тим, яким вони є. От і все. Тому що є обов'язки. Тому, будь ласка, готуйтесь, слідкуйте за цими політиками. Я скажу, я прізвище не називаю, бо я зараз командирований в державний орган, да? але ви ж їх бачите постійно, цих політиків. Ви собі так галочку ставте навпроти цих прізвищ, за кого ви. Ніколи, мабуть, не проголосуйте, тому що весь цей популізм це робота не на країну, це робота на свій особистий рейтинг. Виключно зараз історія не про те, щоб підвищити рейтинг. Кожен з нас, от ми з Дімою виходимо в ці підкасти, нас хейтять за, за те, що ми кажемо правду про мобілізацію. Абсолютно. Мені плювати ну, в мене аудиторія. Є, знаєте, Мені наплювати на цю історію. Лишаться ті, хто розуміють. Те саме, кожен політик має зараз зробити. мислити про державу, про країну. Ті, хто не мислять про країну, вони мають ніколи більше не бути в політиці. Зараз історія, коли рейтинги будуть падати у всіх. Хотілося б не хотілося. Бо зараз час, коли важкі рішення. Але коли ти приймаєш важкі рішення, зараз ти просядеш. Після цього ти виростеш, коли ти переможеш. Тому, друзі, будь ласка, будьте свідомими. І зараз час для кожного. З вас, у своїх родинах, також інколи приймати важкі для себе рішення. Рішення сходити в військомат, рішення задонатити зайву гривню, 10, 100. ну, Діма скаже більше, я думаю, То теж. Вс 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 все чітко. І так все логічно, зрозуміло. Донатте, готуйтеся, відвідуйте підготовчі центри, рекрутинги і так далі. І зрозумійте, що якщо. Ми не подолаємо зараз Росію, ну рано чи пізно ми всі перестанемо існувати. І як люди, як нація, і як держава. Якщо ви апріорі цього і не хочете, то Ну зізнайте самі собі в цьому, і тоді вже я не знаю, там перепливайте тису і до побачення. А ті, хто розуміють, що так, Ну у нас це боротьба боротьба за виживання. Ну треба це робити вже сьогодні, зараз. У нас немає років, у нас навіть місяців немає. Є тижні, за які нам потрібно перегрупуватися, домобілізуватися і закріпитися. Хоча би для оборонних дій. Це я вам кажу прямо. Для подальших, для того, щоб відбити наступи і далі. Ну, це вже як командування вирішить. Знаєш, хочу щось хороше теж сказати. Хороше у нас буде прореп, тобто деталі супер-пупер. Воно могло так почутись. Да. Супер-пупер технологічних там деталей не буде, але можна сказати, що е певні ракети, випущені ворогом, вдало ліквідовувались за допомогою, в тому числі, дії, певних розробок українських в галузі РЕБ. І зараз це позитивно. Тому що таким чином економляться ракети для систем ПРО ППО. Це позитивно з другої точки зору. Що можливо, це зараз має стати новою хайповою темою. Я хотів би, щоб ця тема РЕБ стала такою ж як тема дронів. Я, до речі, зараз зразу тобі у мене ну прям по свіжим, по гарячим слідам новини. Прямо вчора, сьогодні угу. проблеми, які відбуваються зараз на фронті. Ворог атакує там і так далі. І одна з реально головних проблем це постійна атака і закидування нас дронами, да. в тому числі і такими системами, FPV-шками. І вони це роблять, тому що в нас реально провалена uh, реб-робота, радіоелектронна боротьба, якщо хтось не знає. І це, якщо нас вже дивляться там наверху mm -hmm. державні органи зараз хлопці. Вигрібають і страдають на фронті, тому що ребу немає. Або він дуже в таких незначних об'ємах і так далі. І це не менш, як виявилось, да. важливо, ніж дрони. Літати і скидувати там бомбочки на ворога це одне, а відбиватися від їх дронів, да. яких теж, вибачте, тисячі. Тут, тут історія є. ж, яка, да, що це вся комплексна тема. Тобто реб всі звикли вважати, що це щось велике, щось таке масивне, і воно ні. Це не тільки велике масивне. Є спеціальні мобільні реби, які встановлюються на танках так само, які е, мають захищати той самий танк від прильоту так, умовно часі. FPV Камікадзе. Він має глушити сигнал. От такі мобільні реби зараз мають вже давно мали б стати хайпом, так. тому що всі у нас хайплять дрони, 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 дрони. Треба хайпити в комплексі. Чому я кажу хайпити? Тому що. Коли є хайп навколо чогось, туди йдуть донати, люди починають масово там допомагати, щось розробляти. Зараз дуже важливо забезпечити, будемо говорити нуль, забезпечити мобільними ребами для того, щоб позиція була захищена від оцих жужалок. Ці жужалки, в піві камікадзе ворогом використовуються теж ефективно. У них є знову ж таки. Вони використовують їх вночі вже. І взагалі, зараз мова йде про те, що в 2024 році технологія штучного інтелекту, fpv, FPV дрони зі штучним інтелектом в США були ще в 2021 році, в 2020 році, це були спортивні ну, камікадзе, я постійно хочу їх назвати. Це були спортивні FPV. Вони там на різних об'єктах, умовно кажучи, вшивалися туди за допомогою там, технології ну, штучний інтелект. І вони, умовно кажучи, робили там, те, що не міг зробити оператор БПЛА. Зараз цей штучний інтелект. В цих дронах з'явиться на фронті. З'являтиметься захоплення цілей, певних. Тобто, дрон розумітиме, де позиція сам, він розумітиме, що за техніка. Слабкі місця цієї техніки буде бачити, тобто ця програма, яка буде зашита в його мозок, будемо говорити так, вона визначатиме слабке місце походу. І тому штучний інтелект поступово в багатьох операціях буде замінювати операторів БПЛА з пультом. Тому потрібно подбати про цей мобільний реп, потрібно знову ж таки активно з нашими партнерами займатися штучним інтелектом саме. <свят> щодо таких ж жалок. як би це не звучало. Ми <свят> говоримо про майбутню історію. Але е, є хороші речі у нас, як я сказав, що реби допомагають ворожі ракети просто-напросто збивати і так далі. Хочеться, знаєш, відмітити там до певних коментарів. Щодо нас з тобою е, на минулому подкасті запропонували об'єднатися ЗМІ. Ми, блогерам, інфлюєнсерам. Навколо там, боротьби з ворожими ПСО. Я отримав е, значну кількість позитивних відгуків від там, певних засобів масової інформації, які зацікавилися, їм набридла ця от, війна один з одним, від певних організацій, які займаються боротьбою з фейками, будемо говорити, як е, грант отримують на це. Телеграм-канали і інфлюєнсери, в принципі, вони завжди були на це готові і також написали, коли вже зустріч. І, е, на жаль, на жаль, певні певні люди е, досі хочуть просто повернути минуле і хочуть заборонити все окрім себе самих. Я би просто хотів би якимось чином дійти до цього конструктиву, щоб Центр протидії дезінформації став платформою об'єднавчою. Для цього процесу, для того щоб люди дуже з різними поглядами змогли прийти до якогось конструктиву роботи у медіаполі, принаймні на час війни, і я хочу ще знати, що таке додати, Андрюха що деякі телеграм-канали, на мою думку, от не викладають якийсь контент, який нам, допустим, з тобою не подобається. Ми ну, наприклад, як там прильоти. Da, Але люди, які ведуться телеграм-канали, абсолютно там цивільні, вони реально можуть просто фізично не розуміти, ну, типа, що ви там такого? І для цього і потрібно їм пояснити, що ми сіли, хлопці там або дівчата хто дивіться, це от-о-то, -от -от, тому що це дає змогу там то-то, то-то виявити, то-то-то. вони -то -то. такі, блін, ми не знали, дякуємо, що сказали, ну розказали. Тепер ми будемо це знати. Якщо ми не будемо пояснювати це людям, які в цьому хоч щось розуміють, то тоді вони так і будуть необізнані і думати, що без задніх думок навіть. Да. Ну я впевнений, що деякі роблять це без мотиву, а просто, знаєте, для них це хайп, Набити підписників, вони не думають, що вони там нашкодили якось державі або там злили якийсь об'єкт, ще щось, чи надали якісь координати. Вони це реально да. ну не думають, бо вони цивільні. Для них це прильот, це просто бабахмать. Да, да, вони це так це хай да, ну, тому. Ні, я вважаю, працювати потрібно. Хай всі, хто бажають перемоги в нашій країні. Всі, хто любить Україну, вважають себе патріотично, і так далі. Ми всім раді і ми повинні разом працювати за ну за єдине, все ну іншого не дано. Тому поділяти людей на Якісь категорії тупі, не тупі, від того, які ну, це теж саме як поділяти, якщо ти дивишся комедії, ти там такий то там легкодумний, там легкомислений. А якщо ти дивишся фільми жахів, то ти соціопат, наприклад. Ну це ж не так. Да, от ми... Можливо, може і так. Тут важлива тема. Там піднімалася про закон про зброю. А я до речі, можна да. Андрюха да, прив'язувати. Прив'яжу прив просто багато говорили про закон це просто... про зброю. Я прив'яжу його якраз до теми. Люди, коли ж ви прокинетесь, що війна, вона поруч. І от це один, я вважаю, з методів і засобів зробити наше суспільство більш захищеним від. Тому що якщо е, в кожній там, адекватній родині там, у кожної адекватної людини вдома буде зброя, це дасть нам додатковий е, захист від ворога в тому числі. Дивіться, я читав вже багато думок з цього приводу, я за, я проти. От є така одна спільна соціальна думка, точніше не спільна, а популярна соціальна думка, що для нашої країни не можна там, продавлювати закон про зброю, бо наше суспільство до зброї не готове, що всі один одного перестріляють, буде багато бандюків, злочинність там підвищиться, і це буде там сплошний кримінал. Ну, я вважаю, це стара ментальність, абсолютно вона не те, що Сапкова, якась гопнічівська і так далі. Дивіться, по-перше, потрібно просто розробити правильний механізм отримання цієї зброї. Тобто, як я там, наприклад, це бачу, як варіант, що людина, вона не просто що прийшла і каже, от там скільки коштує там, пістолет, там, тисячу доларів, він дає тисячу доларів, тому пістолет чек в касового апарата, він пішов. Ні, людина приходить. Наприклад, спеціалізований якийсь заклад, навчання, там, тренування, де певні спеціалісти обучають, дивляться, як він е, володіє цією зброєю, як він відноситься до неї, навички і так далі. Паралельно під час цих там заходів, курсів, з ним працюють там, психологи і так далі, які бачать адекватна людина, неадекватна, дають свої висновки. Людина в обов'язковому порядку. Проходить там психдиспансер, там наркодиспансер. Ну, всі ці от методи, щоб е, його визнали придатне, адекватно і так далі. І тільки тоді, в комплексі всіх цих дій, людина отримує зброю з печатки, висновком, що він не є соціально там мовно небезпечною і так далі. Тобто він пройшов там те, тестування з інструкторами по зброї. Психолога, нарколога і так далі, все він прийшов і тоді, тому що є така теза, свободна країна е, повинна і свободні люди не повинні бути зі зброєю. Тому, приклад багато країн, найближчі, там, такі як там Швейцарія в Європі або Сполучені Штати Америки, я завжди приводжу такий приклад від обратного. Просто люди від свого цього мислення, ментальності старої е, ну, збавляйтеся просто. От як воно працює там в Техасі? Коли заходить людина зі зброєю там, в якийсь бар, в кафе, вона не буде там вчинювати пальбу, стріляти, бо вона знає, що кожен другий, або і навіть кожен в цьому барі зі зброєю також. І він розуміє, що якщо він там. Захоче якось повимахуватись, він отримує кулю відразу. Да. І у нього немає не такого навіть бажання, бо він розуміє, що зараз в його з десяти сторін реально розстріляють, і так далі. Тобто тут починати потрібно з себе. Звісно, що ми кажемо про те, що не потрібно видавати зброю якимось там злочинцям, маргіналам, соціопатам і так далі. Я вже про це сказав. Потрібно пройти певні круги і так далі. Бо для мене дивно, чому людина може у 18 років піти на контракт там, Збройні Сили України, отримати зброю Калаш, і так. воювати да, з калашом там або з РПГ, або з СГС, СПГ, з чим завгодно на фронті, а отримати дом додому зброю, там вактаствольну нарізну, там вогнепально і так далі, для того, щоб... Його оселя була захищена, не може. Ну, це Ну якось сім кіл пекла, по-перше, не, не в цьому віці, а в цілому, да. потрібно ще сім кіл пекла пройти. Це треба спростити 100%. По-друге, це досить, на мою думку, суб'єктивно в даному випадку. Не зовсім чесно, коли, коли вторгнення ти ну, закликаєш, умовно кажучи, людей палити російську бронетехніку коктейлями Молотова Так. і власною зброєю. і йти в ТРО. Ну, ми пам'ятаємо, що в ТРО. Стояли люди дуже часто зі, часто зі своїми гвинтівками на да, да. блокпостах. А, так а потім, коли ці люди довели вже давно, що їм можна довіряти, ти хочеш ну, пропонуєш щось ускладнити ще більше. Навпаки, в даному випадку потрібно більше довіри і більше ж, можливостей. Там же ж не йде мова про те, щоб зброю, що ти можеш з собою його, там, в магазин в сільпо носити. Да, там вдома. ти Дома, зберігання, сейф, там всі діла, все як потрібно для захисту в першу черту оселі. Я, наприклад, вважаю, що ну, якщо злочинці там умовні або там, потенціальні грабіжники, будуть розуміти, що Блін, в яку б я хату не пішов, а там може бути е, муж, мужик, да, там, чоловік зі зброєю, він мені в пузо як шмальне з двох стволочки. Я не піду грабувати цю хату. Я так мислю. Чому люди думають, що всі повинні одне пристріляти, А по-друге, ви зрозумієте. Злочинці там грабіжники і так далі. Вони і так завжди знайдуть способи де цю зброю взяти, купити Нелегально, на жаль. Нелега... Да, На жаль, ви зрозумієте тут не людей. Законослухняних, які хочуть законно отримати цю зброю, потрібно боятися. Потрібно боятися корупцію чиновників, які там або там заклади медицинських установ, які надають там за гроші ці довідки від нарка або там всіх диспансера, що він там придатний, хоча він не придатний. Оцих людей потрібно боятися. Треба виконати системно. Взагалі, змогу надати неадекватним або нездоровим, або непідготовленим людям надати змогу отримати таку зброю. Отаку треба систему викорнити, щоб не могли неадекватним дати зброю і зробити так, щоб людина пройшла реально підготовчий курс, реально пройшла. Бойову підготовку і психологічну їй дали ці сертифікати, і щоб люди, які поставили штамп в сертифікатах, що людина придатна для носіння зброї, також внесли відповідальність за те, що вони Ну по суті надали змогу для дозвілу mm -hmm. на отримання зброї. Ось тоді все буде працювати правильно і в рамках закону. І потрібно піклуватись про те, щоб перекрити там. Чорні ринки, нелегальне постачання зброї От про це. А не давати змогу нормальним законослухняним громадянам мати вдома, вдома е, зброю для самозахисту. Я просто, мені здається, так: нормальні люди сприймають зброю як засіб самозахисту, а не нормальні, на як, зас... як засіб вбивства да, і нападу. От да, і вся різниця. Да. Друзі, на сьогодні будемо прощатися. Знову ж таки, підписуйтесь на. Телеграм-канал Діми Дипломата, на мій телеграм-канал на ресурси Центру протидії дезінформації та укрінформу. Дивіться нас попередньо що середи о 19.00. Знову ж таки, на цих ресурсах. Ставте колокольчики, підтримуйте максимально, можливо, навіть меседжами. І, знову ж таки, інфлюєнсери. Тут, просто по-людськи, просто по-людськи вас прошу заради країни. Один. З одним об'єднуватися, а не роз'єднуватись. От навколо важливих питань. Діма, дякую, переможемо разом, переможемо да.